Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це майже 600 тисяч старлінків для наших воїнів. Наші податки – наш захист. Підбиваємо інформаційні підсумки понеділка. У студії Оксана Гудсайт. Моє вітання всім глядачам. 971-й день Великої війни. Інформаційний підсумок для вас підготували журналісти «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Я дякую, що ви з нами. Отже, сьогодні ви побачите. Троє загиблих та 14 поранених в Запоріжжі. 13 поранених у Харкові. 5 в Кривому Розі. Наслідки російських обстрілів. Лишати свої домівки важко, але фронт підходить все ближче. Як евакуюють людей під Куп'янськом? Вже від завтра почнуться виплати за національною програмою «Кешбек». За що його можна отримати і які товари та послуги оплачувати? Розмінувати країну до 2033 року. Партнери надають нам мільйони доларів та інновації. Репортаж зі Швейцарії, де пройшла масштабна протимінна конференція. Всі на війну проти України, а руські баби ще нарожають. Нова пропаганда Кремля – заборона руху Child Free. Ми зібрали деякі розбіжності між пропагандою та реальним життям владної верхівки. Впритул розстріляли беззбройних. Двох військовополонених українців вбили росіяни поблизу Селидового на Донеччині. Це сталося 18 жовтня. Факт страти підтвердили в офісі генпрокурора. А омбудсмен Дмитро Лубінець наголосив, страти стали системою. Про черговий воєнний злочин росіян він повідомив міжнародній організації. Країна-агресор знову порушила Женевську конвенцію про поводження з військовополоненими, вкотре повідомив ООН та Міжнародний комітет Червоного Хреста про воєнний злочин Російської Федерації, аби організації це зафіксували. Відомо вже про понад 100 українських військових, яких при потраплянні в полон стратили росіяни. Міжнародні організації та демократичний світ мають нарешті прокинутися та вживати заходів для притягнення до відповідальності воєнних злочинців. 13 людей, серед яких вагітна жінка, постраждали внаслідок авіаударів по Харкову. Напередодні ввечері росіяни скинули каби на два райони міста – Київський та Основ'янський. Щонайменше 4 авіаційні боєприпаси випустили окупанти по обласному центру близько 22 години. Внаслідок ударів – багатоквартирні та приватні будинки. Загалом їх 25. Гаражі, нежитлові споруди, СТО, заправка були потрощені. Ми були у кімнаті з іншої сторони. Спочатку почули вибух, погасло світло. Після цього я підійшла до вікна, і чоловік прибіг, казав, лягай, накрив мене ковдрами, і ми почули, як скло почало падати. Був спочатку перший прильот. По-моєму, от це був другий прильот, і прям услышав, коли скло посипалося, зрозумів, що окон уже немає. За даними Харківської обласної прокуратури, попередньо для ударів по місту ворог застосував авіабомби ФАБ-250 та ракету «Гром-Е-1». Троє загиблих та 16 поранених. Такі наслідки удару росіян балістичною ракетою сьогодні зранку по Запоріжжю. Ракета рвонула посеред житлового кварталу. Понівечені десятки багатоквартирних та приватних будинків, а також дитячий садочок, в якому, на щастя, не було малечі. Про страшний для Запоріжжя ранок. Далі в сюжеті. Моторошний ранок у приватному секторі на околиці міста. Медики швидкої забирають одного з поранених після удару російської ракети. Пожежні автівки ледь розминаються на вузькій вуличці, усіяної уламками ракети та битим шифером. Віталієві, чий будинок за лічені метри від епіцентру, стривожені знайомі обривають телефон. Вітя, відміняється у мене все, у мене прильот, у мене кришення і органи на прийомі. Пан Віталій каже, він колишній посадовець-комунальник, тож надивився на подібне за 2,5 роки до схочу. Нині лихо спіткало і його родину. Дах, 5 вікон, в домі вибиті, в домі пошкоджено меблі. Я якраз збирався поголитися. Не встиг. Ну що ж, будемо жити.
Пані Оксана тішиться, що ані її 15-річна донька Вікторія, ані вже дорослий син Павло, що під час терористичного удару були удома, не постраждали. В момент прильоту вона лежала на своїй кроваті, і це її врятувало. Тому що все скло з вікна прямо на це місце, де вона повинна працювати, коли навчається. Російська балістика гримнула у цьому кварталі по 9-й ранку. Ракета влучила в інфраструктурний об'єкт. Ударна хвиля понівечила дитсадок поруч. До закладу вже примчали волонтери-ремонтники. Будемо робити навіть по темноті, але сьогодні треба дитсадок закрити. Все. Ось такі справи сьогодні, да. Біля сусідньої висотки гуртожитку, де вибухова хвиля потрощила вікна, комунальники готують плити ОСБ. Сергій затуляє вікна у кімнаті пані Тетяни. Каже, роботи ще повінця. Ще дуже багато роботи зробили вже. Вікон 50. Це тільки ви? Да, з напарником. Пані Тетяні 67. Вона переселенка з потрощеного росіянами Гуляйполя. Виїхала ще на початку Великої війни. До сих пор страх, навіть вдома не була. І тут дістало. І тут дістало, да. Жінка разом із сусідами пережили вже другий потужний удар по їхньому кварталу. Уперше терористи вгатили неподалік кабом зо 3 тижні тому. Від уламків, каже, її урятувала штора. А отут сиділа, одягалася. Представляєте? І оце вчора повісила ту штору. А вона така міцненька. Вони зберегли мені, напевно. Попри скруту, пані Тетяна знаходить у собі сили усміхатись. Каже, працювала вихователькою дитсадку, тож лихословити на адресу росіян не воліє. Звернеться культурно. Ну, по-культурному забирайтеся додому і наводьте вдома порядки, а ми тут самі наведемо. Як ви нас не клепаєте, бачите, раз уже той вже й навела порядки. Зараз ще раз замітаємо, полиповимийте. Ждемо перемогу. Андрій Почтів, Артем Дежанков, програма «Вікна СТБ», єдині новини. Перемогу чекають скрізь, але поки росіяни активно тиснуть під Куп'янськом. Там тривають запеклі бої. Майже поряд із активними бойовими діями мешкають звичайні люди. І зараз їх евакуюють з небезпечних зон гуманітарні організації, волонтери, поліція. Щодня вивозять понад 100 мешканців. Працювати доводиться під обстрілами. Репортаж Марії Малєвської. Ми допоможемо. Все, тоді чекайте, скоро будемо. Очільник загону швидкого реагування Харківського Червоного Хреста Ігор Клименко щойно прийняв ще 2 заявки на евакуацію. Телефон дзвонить постійно. І лінія фронту, вона, на жаль, активізувалася, продвинулася і до Кишарівки вже, помимо того, що було, кабами крили артилерії, ще активізувалися в півідру, що теж приносить дуже велику небезпеку. Їдемо до селища Ківшарівка. Дорогу розмило, річка вийшла з берегів, авто плавають. Над головами безпілотники, чутно арт-дуелі. А ви не виїжджаєте? Не хочете? Чого? Ну, стріляють же. За підрахунками Ігоря Клименка, у Ківшарівці може лишатися трошки менше 1000 люду. Ось такі споруди ми бачили в Ізюмі, в Балаклії, в Куп'янську біля висоток. Бачите, висотка, і біля неї люди споруджували ось такі чи то альтанки, чи то, я навіть не знаю, як це назвати, для приготування їжі, бо світла, води, газу немає. Ще 22-го року вони тут стояли, вон друга. І зараз знову видно сліди життя, що люди відновили тут приготування їжі. Ви його самою забираєте, ні? Та ні, я не довезу. Першим забирають ось цього літнього чоловіка. Дід Володимир ледве ходить. Сусідка проводжає, але сама їхати відмовляється. На ночі. Та бахка кругом. Бахка. Ой, господи, господи, де ця війна взялася? Ну, може, таки поїдете, ні? Ні. Не хочете? У мене 6 гривень. Я ночі не сплю, днем не сплю. Так тим більше мені там лікарня. Натомість випадково зустрічаємо біля сусіднього будинку ось цю розгублену пенсіонерку. Здрасте, здрасте. А ви не виїжджаєте? Хожу. Її чоловіка вбило ось на цій лаві рік тому, говорить жінка, погано. Подати заявку на евакуацію, ймовірно, так і не змогла. Та її зв'язок у Ківшарівці ледь пробивається. На сьогодні у Червоного Хреста 5 заявок від лежачих людей. Найвразливіша категорія. Раз, два,
Бомбят по самое не хочу. Воду, газ отключили, и все отключили нафиг, ничего нету вообще. У цьому під'їзді однієї з ківширівських висоток лишилася одна мешканка. Доброго дня! Ви на евакуацію? Так. Здрасте. Ви самі? Це Антоніна, вона неврологиня. І тепер під'їзд спорожніє геть. Ви вже так до останнього досиділися, так? Да? Ну, як я в больниці працювала. В больниці працювали, тому приходилось працювати до останнього. Угу. А зараз лікарня ще працює, чи вже все? Ні, вже все, не працює. Ні на узловій, ні здесь не працює. Останні два магазини, розповідає нам Віктор, поки несе фанеру. У Ківширівці ще працюють, але розпродають, що є. Нових завозів уже не буде. Я так розумію, це ви вікна вставляєте чи щось? Ну, типу того ж, да. Ну, звісно, воно то дує, не по-дєцьки. Угу. А що вилетіли? Волною упануло. Угу. І на п'ятому етажі вилетіло. От і все діло. Угу. Виїжджати не думаєте, ні? Та поки ні. Всю життя здесь прожив, не знаю. Посмотрим, що далі буде. Та ну гахає він як. Ну та гахає, ми вже привикли карти. Бабушка, да. Ой. Усі автівки повні людей. Треба виїжджати на відстані 25 метрів російські безпілотники. У мене мавіки показали суперкама. Не спіши, не спіши. На точці пересадки чекають автобуси та психологи іншої організації «Проліски». Заїжджати таким транспортом вглиб до фронту небезпечно. 76 років дуже тяжко. Покидати свій дім і покидати всіх. Ось ми, бачите, взяли своїх котів, з яких 10 років ми тут. Це Філя, це Кеша, то Маруся, а то Фрося, Фросічка. З кожним днем ми фіксуємо, що кількість евакуйованих збільшується. Учора у нас було організовано 5 автобусів, сьогодні вже ми організували 8 автобусів. І ми розуміємо, що все більше і більше людей виявляють бажання евакуюватися в більш безпечне місце. Марія Малівська, Олександр Бринза, «Вікна», СТБ, «Єдині новини». 67 бойових зіткнень від початку доби. Вороже військо не припиняє обстрілювати українські території з усього можливого озброєння. Б'є як по позиціях Збройних сил України, так і при фронтових територіях. Зараз з нами наживо з Донеччини наш спеціальний кореспондент Костянтин Мельников. Костю, вітаю, розкажи більш детально про ситуацію на передовій. Вітаю, Оксано. Ну, ситуація на Східному фронті залишається стабільно складною. Перевага у техніці та живій силі дозволяє противнику посувати лінію фронту, тож про її останні зміни з цього й розпочну. Росіяни продовжують тиснути у бік Бурової на Харківщині. Упродовж доби їм вдалося просунутися на цій ділянці біля села Вишневе. На Донеччині окупували населений пункт Жиланне-2 та зайшли до північних районів Гірника, що на Курахівському напрямку. Натомість силам оборони України вдалося посунути окупантів від траси Костянтинівка-Покровськ біля Воздвиженки. Загалом, згідно зі зведенням Генштабу, найважчою залишається ситуація на Лиманському, Покровському та Курахівському напрямках. Хоча інші ділянки фронту спокійними також назвати важко. Окупаційні війська гатять по прифронтових містах. За даними поліції області, упродовж доби під вогнем опинили щонайменше 12 населених пунктів регіону, зокрема Краматорськ та Слов'янськ. Місцева влада вкотре закликає до евакуації, та люди не поспішають. Здебільшого чекають до останнього. Темпи евакуації, як бачимо, повільні. За добу з лінії фронту евакуйовано 81 людину, з них 15 – це діти. І попри щоденні прильоти, багато людей залишається і в Костянтинівській громаді, яку росіяни щодня накривають як з артилерії, так і авіацією. І прошу подивитися, як це відбувається і що про це говорять місцеві. Як ракета прилетіла, бахнула. Усі попагали. Я там... 152 кілька. Дерева поваляли, забори, вікна, все повискакувало. У вас хоч сусідів і вас не поранило? Я упав. Ну цілі всі? Цілі, я ж упав. Воно як шарахнуло, я упав.
Окрім прифронтових міст, росіяни накривають щільним вогнем і позиції ЗСУ. Вони пильно стежать за усіма евакуаційними маршрутами, а також відслідковують стабілізаційні пункти. На одному з таких у 81-й окремій аеромобільній бригаді ДШВ наша знімальна група побувала нещодавно. І кілька днів по тому росіяни вдарили по цьому стабілізаційному пункту керованою авіаційною бомбою. На жаль, дехто з медиків загинув, більшість дістали поранення, утім вони не припинили роботу. Нині вони відновлюють своє робоче місце та потребують для цього дороговартісне медичне обладнання. Щоб це можна було закупити якнайшвидше, медики відкрили збір і зараз упродовж наступного сюжету на ваших екранах будуть реквізити, за допомогою яких кожен глядач, і ми закликаємо долучатися глядачів до цього вкрай важливого збору, від якого напряму залежить життя наших захисників. А власне у сюжеті ми розповімо більше про роботу українських військових медиків, про їхні будні, тож прошу режисерів запустити сюжет. Стабілізаційні пункти, хоч у день тут роботи не надто багато, утім це не свідчення того, що на передовій немає поранених. Просто евакуювати їх звідти, поки у небі пильно стежать та коректують вогонь десятки російських дронів, неможливо. До того ж, і самі стаб-пункти – ласа ціль для загарбників. Артобстріл, подарочки, виход. Виход, спускаємося сюди. Щоразу, коли виникає небезпека артилерійського чи авіаційного обстрілу, ці медики 81-ї окремої аеромобільної бригади ДШВ спускаються в укриття. Кажуть, за день це може бути не один раз. А взагалі у такій ситуації кожен день, що ви спускаєтесь? Ну, промовчимо про це. Краще. Про те, що ворог полює за тими, хто рятує поранених бійців, на цьому стаб-пункті знають не щуток. Кілька тижнів тому російський FPV поцілив в один з евакуаційних автомобілів. FPV прилетіло в лобове стекло зі сторони дяді Колі, і фельдшер лишився живий, а дядя Коля ні. Дядя Коля, як його називають у колективі, був водієм. На евакуації поранених Яна працювала з ним ще до повномасштабки. Разом рятували бійців і після її початку. Є небагато людей, з якими мені не страшно виїжджати. Я знаю, що я виїхала б з любої точки. Він був один із тих водіїв, з якими мені було не страшно виїжджати на будь-яке завдання. Я завжди знала, що я повернуся. Для нас він запам'ятався як позитивчик такий, наш дядя Коля. Хоч медикам до втрат не звикати, утім втрата найближчих завжди вибиває землю з-під ніг. Та часу сумувати у них немає. Щойно вечоріє, евакуаційні автівки починають привозити поранених. Медики швидко обробляють рани. Тіло бійця пронизано десятками дрібних осколків. Ускладнює ситуацію і те, що евакуювати його з позиції не могли упродовж 3 днів. Увесь цей час ворог щільно накривав вогнем усі можливі шляхи під'їзду. Трошечки рани почали інфікуватися. Загроз ампутації немає, а от, ну, стосовно життю – двояке питання. Там більше буде відомо, коли зроблять йому більш повне обстеження, рентгени зроблять, то там більше буде відомо, куди пішли ті осколки і наскільки глибоко вони зайшли. Тож, не зволікаючи, пораненого везуть до найближчого прифронтового шпиталю. Перший екіпаж, Тойота Степанович, один середній. Дорогою медики пильно стежать за станом пацієнта. Попри напружену ситуацію, заспокоюють та навіть намагаються підбадьорити його. Яке ще зло? Через 2 дні тягнеться. З наступаючим. Через 2 дні що? День народження. Тримай, не бійся, нормально все. Ну, хорошо. Будеш тортик їсти якраз. Коли пацієнт уже у шпиталі, медики повертаються. І усе починається спочатку. Щодня. Таких трошки важкіших, легших, але поранені є щодня. Цей стаб-пункт працює на одному з найгарячіших нині напрямків Східного фронту – Лиманському. З початку року ворог активізувався, щодня проводить десятки штурмів, обстрілює з усього, чого тільки можна. Це, звісно, впливає на нашу роботу, на наш психічний стан, ясне діло. Це, ми не повинні цього показувати нікому. Ми повинні все одно робити свою роботу, спасати пацанів наших, які воюють на передньому краї, вони на нас розраховують. Після зйомки медики подарували нам ось цей прапор. Кожен з них залишив на ньому свої побажання миру та перемоги. Та поки ми працювали над сюжетом, росіяни вдарили по стабілізаційному пункту керованою авіаційною бомбою. На жаль, дехто з тих, хто залишив тут свої підписи, загинув. Більшість медиків дістали поранення, а також було знищено дороговартісне обладнання.
Та попри все, ці люди не опускають руки. Вони взялися відновлювати стабілізаційний пункт вже у новому місті. А щоб зробити це можна було якнайшвидше, необхідно закупити й нове обладнання. Упродовж сюжету на ваших екранах реквізити, за допомогою яких кожен небайдужий може долучитися до відновлення стабілізаційного пункту. Давайте зробимо це разом. З Донецької області Костянтин Мельников, Дмитро Матвієнко, Юрій Остапчук. Факти СІТВ. Єдині новини. І поки кожен з нас донатить на потреби наших захисників, досі в країні знаходяться люди, що співпрацюють з росіянами. Співробітники СБУ та Нацполіції затримали ще 3 групи паліїв, які нищили автівки військових та об'єкти Укрзалізниці. Вони діяли на Одещині, Дніпропетровщині та Черкащині. Загалом це 7 молодиків, серед них 3 16-річних підлітків. Для виконання ворожих завдань вони використовували легкозаймисті суміші. Результати своїх дій фіксували на відео для звітності перед кураторами, за що згодом мали отримати фінансову винагороду. Перед підпалами фігуранти виконували перевірні завдання, зокрема малювали Z-графіті на стінах будівель. На Дніпропетровщині юнаки підпалили авто Збройних сил України та релейну шафу поблизу важливої гілки залізничного сполучення. На Черкащині – мультивен та позашляховик Збройних сил України, що проходили техобслуговування після виконання бойових завдань на фронті. На Одещині підпалили 8 релейних шаф на залізничних лініях. Фігурантам загрожує від 8 років тюрми до довічного позбавлення волі з конфіскацією майна. А в Запоріжжі співробітники збройних СБУ затримали прокремлівського агітатора, що розгорнув бурхливу інтернет-діяльність щодо заперечення російської агресії та огидного цькування наших захисників. У цього прихильника руського миру все починалося з антидержавних коментарів в ворожих чатах соцмереж, а завершитися повинно було втечею до російських спецслужбістів. Втім, не вийшло. Ексклюзивний репортаж наших кореспондентів. Наразі будемо проводити обшук. Співробітники СБУ із постановою суду навідалися до 40-річного Віктора. Звинувачення серйозні. Виправдання російської агресії. Той не відхрещується. Буду віднікуватися, да, я признаю це. Насамперед правоохоронців цікавлять гаджети, бо ж Віктор – активний користувач соцмереж, де завзято просував кремлівські наративи. Ось його коментар під одним із відео. Тепер ситуація другая. Тож БТР з крестами, но драпають в другому направлінні, і то не всі успівають. Ще куча обугліних свиней воняють під відкритим небом. Хто це писав? Я. А ось ще його комент у проросійському чаті. Хахли різвяться, скачуть, а у вас красні лінії. Значить, фашистам можна мірняк бомбіть, а ви не можете кастрюлі голових упирей в Києві достати. А тут Віктор пропонує росіянам розбомбити залізницю. Нужно провести ревізію ЖД полотна, желательно по мостам. Та заперечує існування української держави. А вона взагалі существує, Україна? По-моєму, її нет мінімум з 2004 года. Що ви писали? Що Росія не б'ють по мирним домам. Ви справді так вважали? Да. Це той самий проросійський агітатор Віктор. Щоправда, на самому ж початку нашого інтерв'ю твердить, докорінно змінив свою точку зору. Як ти знаєте, перекрутилось от це все. Ну, тобто, донедавна ви не вважали, що Росія є країна-агресор? Да. Так. Тепер вважаєте. Що вплинуло на зміну вашого світу? На зміну моєї думки? Це... удари по мирним людям. Так вони і до цього були 2,5 роки? Були, так. Ну, коли вже дивишся, що от, коли показують дом, ну, звичайний мирний дом. І туди ракета прилетіла. Віктор не приховує, має родичів у Росії. Дядя і тітя. Та підтримує зв'язок із дядьком, той каже моряк у Санкт-Петербурзі. Проте, певнить, в їхніх розмовах не було нічого кримінального. Чи не було у вас таких розмов, що типу вам піти у ЗСУ, потім перейти на бік Росії? Ні. Утім, контрозвідники Служби безпеки твердять, Віктор бреше. Контрозвідники СБУ встановили, що фігурант підтримував тісний зв'язок зі своїми родичами, які мешкають на території Російської Федерації. Його дядько є діючий офіцер військово-морських сил. І у переписці цей родич пропонував йому вступити до лав ЗСУ
аби згодом під певними паролями перейти на бік ворога для подальшої співпраці зі спецслужбами РФ. В СБУ встановили, втечу до Росії агітатор планував від початку цього року. Дядько йому порадив, як тікатимеш з війська, вбий своїх командирів. Ось частина переписки Віктора із родичем. Як ми говорили, дійствуй по обстановці. Якщо що, здавайся, а в плену скажеш про нас. Визивайте, якщо що, это для здачі в плен. На підставі зібраних доказів слідчі СБУ повідомили фігуранту про підозру за статтею Кримінального кодексу, а саме виправдовування, визнання правомірною, заперечення збройної агресії РФ проти України, глорифікація її учасників. Наразі підозрюваний перебуває під вартою без права внесення застави. Вікторові загрожує до 8 років в'язниці. За те, що я зробив, я повністю признаю свою вину. Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», СТБ, єдині новини. Майже четверта частина України досі забруднена російськими мінами. І щоб процес очищення землі не затягнувся на сотню років, українські та міжнародні партнери шукають спільні дієві рішення. Свої плоди дала й конференція з питань протимінної діяльності у Швейцарії, за перший день якої іноземні партнери виділили нам на розмінування додаткові 70 мільйонів доларів і протимінні машини. Та, звісно, Україна потребує чимало сучасної техніки для розмінування роботів, супутникових знімків, дронів. Все це рятує життя нашим саперам та фермерам, які ризикують і виходять працювати в поля. Зі Швейцарії повернулася Наталя Луценко. Один день такої машини на замінованому полі – це 100 днів роботи саперів. І таких міношукачів в Україні буде дедалі більше. Ця техніка представлена на другій протимінній конференції щодо України, яка цього разу проходить у швейцарській Лозанні. Тут представники понад 50 країн світу, які з'їхалися, щоб допомогти українцям і фінансово, і інформаційно, якнайшвидше розмінувати свої території від російських мін. На зустрічі високопосадовці Швейцарії та України, іноземні делегації, представники міжнародних організацій, приватного сектора, науковці – всі вже залучені в процес нашого розмінування. За тисячі кілометрів від фронту тут нагадують про російську війну та різновиди мін, якими агресор всіє в наші території. Просто посеред зали конференції представлена імітація бойових позицій мінного поля, де українські сапери показують іноземним гостям, в яких небезпечних умовах вони працюють, якими непомітними і підступними можуть бути російські міни. Позбутися їх допоможе Швейцарія. Її президентка Віола Амгерт закликає іноземців до спільного партнерства в гуманітарному розмінуванні з використанням штучного інтелекту і роботів. Наш прем'єр розповідає, заміновано чверть України. Територія у 140 тисяч квадратних кілометрів. Але Київ має чіткий план. Наша амбітна мета, аби до 2033 року ми вже обстежили абсолютну більшість потенційно замінованої території, і Україна була б чистою від мін. Для цього треба виконати декілька ключових завдань. Створити повноцінну систему управління протимінною діяльністю, сформувати довгострокову міжнародну коаліцію розмінування України і розширити виробництво машин із розмінування. Партнери надають нам свою техніку для пошуку і знешкодження мін. Нова партія вже їде в Україну. Три такі швейцарські комплекси для розмінування – GCS-200 вартістю понад 3 мільйони євро. Подібні 54 міношукачі вже у наших ДСНСників. Звісно, такої техніки потрібно більше, але темпи українців вражають. З початку Великої війни майже 35 тисяч квадратних кілометрів земель очищені. Ми починали з нуля. Сьогодні це близько 100 машин, які вже є у нас в наявності. Важливо, що частина з них українського виробництва, частина з них вже спільно вироблені, наприклад, хорватськими, українськими партнерами. Звичайно, що нам треба більше, але разом з тим треба фокусуватися на інноваціях для того, щоб прибрати людський фактор, для того, щоб зменшити можливість травмування операторами і все-таки фокусуватися на дронах. Інновація – це локомотив для розмінування, це рушійна сила. Пошук інновацій важливий. Росіяни постійно створюють нові міни, які важче ідентифікувати і знешкодити. Те, що працювало, наприклад, до повномасштабного вторгнення, чи навіть до 2014 року, воно зараз вже не працює настільки ефективно, наскільки нам би хотілося. І ми спільно з нашими міжнародними партнерами вирішуємо питання, щоб наші підрозділи були забезпечені новітніми інноваційними технологіями. Активно залучений у процес розмінування і наш приватний сектор. Борис із командою розробив новий вид розміновувачів. Невелика смарт-машина, керована на відстані. Після обробки ділянки з мінами пристроєм, там можуть доопрацювати сапери і зібрати елементи, які здетонували. Ми змінюємо економіку розмінування в рази, не на відсотки.
Тепер у нас є доступна машина, яку може взяти будь-яка саперна група в 5 людей. Якщо вони мають сертифікацію, вони вже можуть почати розмінувати. І це буде супердоступно в порівнянні з великими машинами розмінування за кордоном, які коштують мільйони євро, а тут на цій стороні 20-30 тисяч доларів. Без фахівців навіть просунута техніка не працює. Україні потрібно 10 тисяч саперів, ми ж маємо до 4. На їхню підготовку треба мінімум рік, краще 2. Тільки тоді розмінувальник може вийти на небезпечну ділянку. Це не просто вивчити і мати 10 тисяч саперів, це ще про те, щоб вони були з досвідом. Я завжди порівнюю саперів як з пілотами. Да? В залежності від того, скільки в нього, да, як в пілота, скільки в нього є часу нальоту, так само і в саперів, скільки в нього є годин відпрацьовано на полі, скільки він знайшов, ідентифікував вибухонебезпечних предметів, знешкодив її і протягом довгого часу. У програмі розвитку ООН спільно з партнерами шукають нові шляхи залучення фінансів і допомоги Україні. Вони активно задіяні в наших гуманітарних процесах. За оцінками Світового банку, для розмінування в Україні знадобиться 34,6 мільярда доларів. Але поки що доступний мільярд. І ця конференція – можливість для всіх міжнародних партнерів не лише пообіцяти фінансову допомогу, але й надати ресурси, знання, послуги. ООН також шукає нових підходів, щоб залучити ще грошей українцям. Заміновані поля в Україні – серйозні економічні втрати. Робота багатьох фермерів заблокована, незібраний врожай коштує нам мільярдів. Коли ми говоримо там про зерно, яке не вирощено на цьому полі, після цього це зерно не перетворено на борошно, з цього борошна не виготовлений круасан, цей круасан не доставлений кудись до кінцевого споживача. Оці загальні сукупні втрати ВВП на рік зараз складають 11 мільярдів доларів. Те, що українські землі годують світ і створюють продовольчу безпеку – чергове послання партнерам. Гості конференції отримали ось такий бокс «Душа землі» з красномовним надписом «Найдорожча страва у світі». Для її створення розмінували майже 6 тисяч гектарів території. Залучили спецтехніку, саперів, а також міжнародні кошти. Всередині – овочеве соте від шеф-кухарки Ольги Мартиновської, палянички і серветки з вишитим колосочком. Ручна робота від наших майстринь, які живуть у прикордонних з Росією регіонах. Цей набір – символ того, як ви можете нас підтримати, який вплив на світ матиме розмінування наших територій і як це відбувається на щоденному житті українців. Та поки наша щедра на врожай українська земля у пастці мін. Щоб її очистити, Україна задіяла і власні, і міжнародні сили. Саме від злагодженої співпраці залежить, як довго триватиме розмінування наших територій. Адже швидкість очищення від російських мін – це збережені життя, безпечні землі та економічний приріст. Зі Швейцарії Наталя Луценко та Віктор Зеленков, Факти ICTV. Єдині новини. Військової допомоги ще на 400 мільйонів доларів отримає Україна від США. Про це заявив глава Пентагону Ллойд Остін. Він сьогодні у Києві з четвертим за його каденцію візитом. В офісі президента Остін мав зустріч із Володимиром Зеленським. Запевнив, Сполучені Штати чудово розуміють наслідки путінської війни для України і всього світу. Саме тому США продовжують нарощувати підтримку. До нового пакета допомоги увійдуть військова техніка, озброєння та боєприпаси. Президент Зеленський подякував США за підтримку. Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Сьогодні є нове рішення Сполучених Штатів по підтримці України, новий оборонний пакет. Обсяг 400 мільйонів доларів. Готується іще окремий пакет фінансування на виробництво українських дронів. 800 мільйонів доларів. Україна вдячна за цю підтримку. Нам потрібно, щоб попри будь-які загрози політичного характеру у світі Україна могла незмінно захищати свій суверенітет, свою незалежність. І обов'язково це буде. Кожна зустріч з партнерами. Це розмова, зокрема, про оборонно-промисловий комплекс. Також сьогодні з міністром оборони США Остіном ми говорили про реалізацію нашого плану перемоги. Про конкретні кроки, які можуть реалізувати пункти плану. Ми потребуємо рішучості партнерів, особливо на тлі інформації про нову роль Північної Кореї у підтримці Росії. Очевидно, що Путін боїться миру і саме тому шукає, як посилити агресію і залучити на фронт тепер і Північну Корею. Для усього світу це очевидний сигнал. Хто хоче тільки війни. І в такій ситуації я вдячний кожному лідеру, кожній державі, які зараз збільшують підтримку України, які підтримали
І перший інавгураційний саміт миру допомагають нам також готувати другий саміт. Готувати його так, щоб він став справді результативним. Більш ніж 100 країн і міжнародних організацій були з нами на першому саміті миру. Всі принципи відновлення миру, які ми запропонували, повністю побудовані на статуті ООН, на ключових міжнародних документах. Тоді, у червні, коли 100 учасників зібрались, щоб підтримати мир для України і повну дієвість статуту ООН, дійсно відчувалося, що всі держави за столом рівні. Відчувалася справжня повага до норм міжнародного права. І саме таким має стати і другий саміт миру. Сьогодні провів і важливі наради з головкомом Сирським, начальником генштабу Баргилевичем, міністром оборони України Умєровим. Деталі обговорили о ситуації на фронті, на основних напрямках – Торецький, Покровський, Курахівський, Харківський та інші. Доповіді були не лише щодо обставин зараз і наших дій зараз, але й на перспективу, відповідно, забезпечення та озброєння, комплектування наших бригад. Окремо обговорили Курську операцію. Ми тримаємо там наші позиції. Я дякую кожному воїну за хоробрість. Ми маємо пам'ятати, що Курська операція забезпечує стратегічну мету. Війна має повертатись на території, звідки вона прийшла. Це справедливо, коли буферна зона створена на території агресора. І також Курська операція дозволила Україні зробити більш активну роботу щодо обмінів, повертати наших воїнів з російського полону. Кожен це бачив. Дякую всім бойовим бригадам, кожному підрозділу, які б'ються на передовій. І ще одне. Сьогодні провели необхідні підготовчі наради перед РНБО. Багато нових деталей. На жаль, сотні епізодів порушень на різному рівні через нечесну роботу МСЕК. Будуть і системне, і кадрове, і процесуальне реагування. Слава Україні! І знову до подій на фронті. Ситуація на Донеччині складна. Тільки за сьогодні в Покровському районі щонайменше троє людей загинули і ще двоє поранені. Про це повідомила місцева влада. Російські війська вдаряли по Кураховому та Мирнограду. В останньому пошкоджені аж 15 багатоповерхівок. У Кураховому понівечені п'ятиповерхівка і адмінбудівля. Що ж до фронту. На Курахівському напрямку окупанти нині намагаються захопити Максимільянівку, аби далі наступати вже на місто Курахове. Наш наступний матеріал з Донеччини – про снайперів і снайперок бригади «Рубіж» Нацгвардії. Традиційно на екрані буде QR-код зі збором для цього підрозділу. Це група снайперів бригади «Рубіж» Нацгвардії. Хтось із них має багаторічний досвід і вже навчає інших, хтось вчиться в бою. Служу я з 20-го року. Данді веде показати їхні сьогоднішні мішені. Це наша Скабєєва. Будемо сьогодні у неї з вами стріляти. Його старші наставники та інструктори сьогодні Наталія на псевдовітірок та Сивий. Ось він розкладає трубу спостереження. Ну, на 2 кілометри ворога можна побачити. Лінь матушка грає теж свою роль, щоб не бігати після кожного пострілу, дивитися на мішень. Цю трубу видно. Правильно влягтися на тверде або м'яке, правильно вирахувати, який сьогодні вітер. Готовий. А ще правильно дихати. У кожного з них, здається, власні лайфхаки та методи. Снайпер на псевдотихон перед кожною серією пострілів добряче видихає. Повне розслаблення, концентрація, дихання, контроль дихання. Постріл робиться на видиху, коли ти видихаєш і зупиняєшся на тій точці, куди ти стріляєш. До вторгнення фахівець із зовнішньої реклами у столиці, він поставив зараз свій бізнес на паузу. Ну, снайпер – це деморалізуючий фактор для ворога, і якщо вони знають, що він працює,
Вороги бояться, а наша піхота відчуває себе впевненіше. Більше навіть така робота, більше психологічна, ніж фізична. Ну, що ти на 800, да, ти стріляв? Вот. Ну, зараз десь по гарбу, просто знайти далі дистанцію. Наталія – ветерок, у війську вже понад 20 років, має двох дітей. Син теж військовий, донька – медик. Ну, любий снайпер, напевно. Пишається дальністю стрільби і точністю попадання, можна сказати так. Коли він бачив, що ціль уражена. Для мене це 1750, це той постріл, який я буду пам'ятати. Зараз Наталія має і бойові виходи, і інструкторка для інших. Стань за ним. Багато людей прийшли взагалі без військового досвіду, без досвіду володіння зі зброєю, навіть з автоматичною зброєю, не те, що говоримо вже про снайперські комплекси. Стріляти будемо з Кобєєвій в рот. Чорний рот. Так, в її чорний рот, щоб вона трошечки помовчала. Бо так вражеське ППО. Пытались сбить наши беспилотники над украинской столицей. Беспорядочная стрельба. Дырявый рот с Кабаевой стал еще на одну дырку больший. Улучшение, Данди. Дякую. А теперь правда, Данди? Я тебе кончу за таку стрельбу на 100 метрів. Данді не влучив Скабєєвій у рота, поцілив трошки вище в ніс. Тож лягає і прицілюється знову. Підтримати підрозділ снайперів бригади «Рубіж» Нацгвардії можна, відсканувавши QR-код, що зараз на екрані. Ще один? Так. Да. Четвертий навіть. Марія Малівська, Олександр Бринза, Ігор Серебріян. Вікна СТБ. Єдині новини. Російська Держдума формує, тільки не смійтеся, єдине правове поле щодо захисту традиційних цінностей. Дивно звучить, адже в росіян, в принципі, з людськими цінностями проблема. Тим не менш, для цього в першому читанні ухвалили поправки про заборону так званої пропаганди «Child Free». До цього Верховний суд Росії заборонив міжнародний громадський рух ЛГБТ, при тому, що такого руху навіть не існує. Ми зібрали деякі пропагандистські наративи росіян, які, ну, зовсім не збігаються з життям російської владної верхівки. Тож, як в системі російської політики і пропаганди з'явився цей тренд – забороняти те, частиною чого є сам? І чому російське населення так вірить по брехенькам Кремля? – з'ясовував Сергій Єременко. Німецькі леопарди оказались таким же дерьмом, як німецькі машини, которым вы теперь отказываете в ремонте на территории России. На цьому відео російський пропагандист Володимир Соловйов аж гай гуде критикує німецький автопром. Це вересень 2023 року. А ось це фото, зроблене 4 роками раніше. Воно ілюструє статтю російського видання про автомобільні вподобання пропагандиста. І я думаю, ви не здивуєтесь, якщо я скажу, що найбільше Соловйову подобаються німецькі марки Audi, Maybach та Porsche. Я думаю, что какое-то момент времени мы просто придем к вам на ваши ремонтные заводы, на ваши заводы по изготовлению. Ну, поможем вам наладить качество. А ось це ще одне обличчя російської пропаганди Катерина Мізуліна. Вона виступає за традиційні цінності та проти Child Free. Звісно, Мізуліна не вважає за потрібне розповідати бодай щось про своє особисте життя російському глядачеві. Так само нічого не відомо про те, чи має вона дітей. Усі спроби з'ясувати це успехом не увенчалися. Во время встречи Мизулиной со школьниками и студентами челябинское издание 74.ru спросило, почему у нее нет детей, если она против пропаганды Child Free. Мизулина отказалась отвечать на вопрос, а после к корреспондентке подошли люди в штатском с угрозами. Мизулина и багато інших людей, які абсолютно не відповідають тим критеріям, які намалювала пропаганда, вони є оця верхівка російського керівництва, верхівка Росії, які формують цю інформаційну політику. Ну, вибачте, інших генералів інформаційних військ у мене для вас нема. Росіяни не задають питань щодо людини, яка говорить. Про невідповідність закликів російських політиків та пропагандистів із їхнім же способом життя я говорю з керівником Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки Ігорем Соловеєм. За його плечами, крім іншого, 8 років роботи власкором українського видання у Москві.
Він на власні очі бачив, як російські політтехнологи один за одним створюють для росіян зовнішніх ворогів. Я застав і часи винних воєн з Молдовою, потім були м'ясомолочні війни з Україною, газові війни з Україною, потім були м'ясомолочні війни з Білорусією. Тобто пошук ворога зовнішнього, він триває постійно. Розрахунок дуже простий. Мобілізувати власне населення проти чогось набагато простіше, ніж за щось. Здавалося б, 2014 року Кремль знайшов ідеального ворога в особі українців. Але 2022 року російська пропагандистська машина зламала зуби об український спротив. І ні, українці не перестали бути ворогами. Просто тепер про них і про війну в Україні говорити на кремлівських каналах не завжди зручно. Інформаційний простір не має бути пустим. Його постійно треба чимось наповнювати. І ось перед російською владою дуже простий вибір. Або його наповнювати з одного боку історіями про війну, яка не йде успішно, так і запланували, з другого боку, формувати нові теми, більш виграшні для керівництва Росії. Такою новою темою стала заборона так званої пропаганди «child-free». Перед цим від Кремля дісталося представникам ЛГБТ, а до цього свою порцію ненависті отримали росіяни, які виступили проти війни. Внутрішній ворог весь час змінюється, але кремлівські роти лишаються ті ж самі. Саме тому, якщо Путіну треба, Соловйов, фанат німецького автопрому, клястиме Volkswagen, а бездітна Мізуліна виступатиме проти «child-free». Вона просто озвучує те, що зараз в тренді. Вона зараз не намагається, вона пливе за течією. Ця течія зараз називається «anti-child-free», народжувати більше. Баби що нарожають, але баби чогось нарожають, тому давайте змушувати баб рожати. І от все це, насправді, це от зараз у них мейнстрім останніх 2 або 3 місяців. Григорій Герман – мій колега, ведучий каналу ICTV. Він уже 10 років спостерігає за кремлівською пропагандою і російським населенням, яке цю пропаганду споживає. Дехто порівнює російського глядача із рибками Гупі, я вважаю, що це образа для рибок Гупі, тому що російський громадянин, він більше схожий на антилопу Гну. У антилопи Гну, як відомо, пам'ять 15 хвилин. Тобто вона не пам'ятає, що було 15 хвилин тому. Тому російський глядач у телевізорів – це величезне 100-мільйонне стадо антилоп Гну, які жують свою жвачку, які, якщо що, готові лякатися від якогось чергового героя СВЛ, розбігаючись, який бігає з сокирою по їхньому місту, і яка вірить в те, що їм сказали протягом останніх 15 хвилин. Проте і Григорій Герман, і Ігор Соловей єдині в думці, що цей принцип не працює по відношенню до Путіна. Росіяни пам'ятають і розуміють, що до традиційних сімейних цінностей їх закликає президент, який не має власної сім'ї, бо розлучився ще 2012 року. Або ж має нову, але таку, про яку соромиться говорити на загал. Але до Путіна і не лише по цій темі у росіян питань немає. Путін – це вже не особа, це вже образ. Це як своя релігія. Що б не відбувалося із Путіним, що б він не робив, Бог може це робити. Тому що він Бог. Тому йому дозволено говорити про цінності, але робити дітей Кабаєві при тому, що розлучатись. Йому можна жити в бідній Росії, йому можна жити одному в величезному палаці з хокейним полем. Чого? Тому що він Бог. Ще один тренд, який постійно мусолиться і на кремлівських телеканалах, і в стінах Держдуми, і самим Путіним, це гендерно-нейтральні туалети, які нібито заполонили всю Європу. Извините, общие туалеты для мальчиков и девочек, еще что-то такое. Но это стало уже вещью такой бытовой, обыденной. Не будемо нагадувати російським чиновникам, що в самій Росії такі гендерно-нейтральні вбиральні можна зустріти в будь-якій придорожній забігалівці десь під Воронежем. Просто приватність в таких місцях досягається елементарною наявністю стін і дверей. Мова цифр пояснює все набагато краще. Надто тих цифр, які оприлюднені самими росіянами. Учням 1300 російських шкіл доводиться ходити у вбиральні на дворі, тому що там немає централізованої каналізації. Саме з цієї причини, каже Росстат, 6 мільйонів 700 тисяч росіян не мають вбиральні вдома і вимушені справляти свої потреби на вулиці. Розруха не в клозетах, а в головах, говорив персонаж російського улюбленця Булгакова. Але, судячи з наведених цифр, і в клозетах також. Сергій Єременко, Володимир Коваленко та Максим Костенко. Програма «Вікна» для марафону «Єдині новини».
Понад 37 мільйонів гривень держава перерахує українцям, які беруть участь в програмі національного кешбеку. Перші виплати будуть вже завтра, 22 жовтня, і триватимуть до кінця місяця. Нарахованими грішми можна сплатити за комунальні послуги, проїзд у транспорті чи медичне обслуговування. Ця програма стартувала ще на початку осені і передбачає повернення 10% від суми куплених товарів, що вироблені в Україні. Як не прогавити виплату для вже зареєстрованих учасників програми і як долучитися до національного кешбеку, розповість Олена Ровенчук. Давайте поговоримо відверто. Будучи в магазині, чи звертаєте ви увагу на маркування, де виготовлена продукція? Особисто я не часто зважала на це, але нині намагаюся складати до свого кошика ту продукцію, яка виготовлена в Україні. І таким чином я не лише підтримую вітчизняного виробника, а це вигідно ще й мені. Адже, придбавши, до прикладу, ось цю олію, я зможу повернути частину грошей, які заплачу за неї. І зараз поясню, як. Почну з самого початку. У вересні в Україні розпочалося бета-тестування державної програми «Національний кешбек», яка передбачає повернення 10% від вартості купленого товару. Щоб стати учасником у додатку «Дія», в сервісах обираємо національний кешбек і тиснемо на віконце «Відкрити карту для виплат». Далі застосунок запропонує перелік банків-учасників. На вибір більше десятка фінустанов. Ви, коли ви відкриваєте картку в банку, ви даєте згоду, з якої картки транзакції, з тої, з якої ви користуєтесь, да, будуть враховуватись національним кешбеком. Саме з цієї картки транзакції вони передаються до Мінцифри, Мінцифра враховує відповідний кешбек. Тобто ви сплачуєте за товари вашою звичайною платіжною карткою, а кешбек нараховують на віртуальну, але згодом. Аби кешбек нараховувався, потрібно купувати товари в магазинах, які беруть участь у програмі. Знайти такі торгові точки не проблема, бо це майже всі українські мережеві магазини, супермаркети й аптеки. Перелік таких є і на спеціальному сайті «Зроблено в Україні». Що ж до товарів, то нині це понад 260 тисяч різноманітних пропозицій. Покриває продовольчі, непродовольчі товари та лікарські засоби. Підакцизні товари вони не підпадають під цю програму, і у нас планів розширювати саме на ці види товарів немає. Щоб полегшити споживачу вибір, більшість магазинів маркують українського виробника. А от ідентифікувати саме товар-учасник національного кешбеку можна за допомогою спеціально створеного сканера штрих-кодів у Дії. Ви заходите в Дію, в розділ «Національний кешбек». Тут внизу є така іконочка з штрих-кодом. Відкриваєте сканер, скануємо штрих-код, за товар нараховується кешбек. Тобто цей товар учасником є програми. До речі, тут бачите, штрих-код з двоєчки починається. Тобто це внутрішній український штрих-код. 482 – це міжнародний штрих-код український. Для того, щоб товари потрапили у програму «Національний кешбек», виробник має теж зареєструватися через Дію і підтвердити, що його потужності виключно в Україні. Це Євген. Його задача – виготовити ідеальної форми глечик. Він працює на виробництві фільтрів для води, закупівлю яких споживач може отримати кешбек. Обрізаю паблой, потім підплавляю паблой, оглядаю деталь, вставляю сюди вороночку, вдіваю кришечку. І це виходить глечик для фільтрування води. Ця компанія на Київщині пережила окупацію, а перед втечею росармійці знищили цехи з обладнанням. За 2 роки бізнесу вдалося частково відновити виробництво. Кажуть, для них перевага програми в тому, що вона допоможе популяризувати продукцію серед покупців, а отже продавати більше. Для нас, для виробника це дуже важливо, тому що наш товар стає більш доступним кінцевому споживачу. 10% знижки, по суті, кешбек – це знижка для кінцевого споживача. Без нашої участі це дуже велика плюшка від держави. Для бізнесу це підтримка, а для нас з вами такий собі спосіб заощадження. За місяць купівлі українських товарів можна максимально накопичити до 3000 гривень. Кешбек зняти готівкою зась. Гроші можна витратити на послуги і лише оплативши картою. Наприклад, сплатити за комуналку, транспорт чи мобільний зв'язок. Також оплатити медичні послуги, сходити у кіно, спортзал чи у заклад харчування. Або задонатити на ЗСУ чи придбати
придбати військові облігації. Перші нарахування українці отримуватимуть вже від завтра, 22 жовтня. Далі працюватиме це так. Кошти нараховуватимуть після 20-го числа за попередній місяць. Тим учасникам програми, які закупівлі українських товарів, отримали суму кешбеку понад 2 гривні. До речі, суму кешбеку видно в дії наступного дня після кожної покупки. За підрахунками Мінекономіки, в жовтні гроші одержать понад 646 тисяч українців. Важливо, щоб споживачі, всі, хто є учасниками програми, обов'язково в дії обрали картку, на яку мають відбутися нарахування. Тому що, я сказала, 2 мільйони людей відкрили картки, а обрали картку, на яку треба зробити нарахування, тільки 1 100 000. Тобто, якщо картка не буде обрана, то ці гроші перенесуться на наступний місяць. Гроші на виплату кешбеку братимуть з державного бюджету. За перший місяць роботи програми це буде понад 37 мільйонів гривень. Ще важливо пам'ятати, що нарахований цьогоріч кешбек треба витратити до кінця січня 2025-го. Або ж він згорить. А от нараховані кошти вже у наступному році можна використовувати аж до початку 2026-го. Далі ж національну програму планують зупинити. Олена Ровенчук, Сергій Яременко, Дмитро Климчук та Євген Зозуля. Програма «Вікно СТБ», марафон «Єдині новини». Театральні п'єси за сценаріями військових. Хтось з них вперше взявся за клавіатуру, хтось вже мав досвід. На сцені театру драматургів 3 дні йдуть спектаклі з проєкту «Театр ветеранів». Сили ТРО створили його, аби реабілітувати військових і дати можливість саме їм розповісти про війну. У червні набрали охочих писати, а за кілька місяців п'єси зіграли для публіки. Із фестивалю перших п'єс Ольга Чайко. Війна чітко розділяє. Це друг, це ворог. Біль, радість, смуток, гумор – уся палітра того, що відчувають бійці та ветерани від п'ятниці до неділі у театрі драматургів. Ось грають ескіз вистави «Фантомка» про жінку, яка на війні втратила ногу. Купальник! Боже, такий відкритий, цікаво. Як ти зараз будеш йому виглядати? Дивись, а? Майже не ношені. Усе відбувається в шафі, де деякі речі вже нібито й не потрібні. Є фантомні болі і є фантомні люди в оточенні. Бачиш, усі люди однакові. Усім страшно, тому і пугаються. Сценарист Юрій Веткін воював з 15-го, у березні 22-го року втратив ногу, але не себе. Тому п'єса частково і про нього. Вважає, навіть після страшних травм життя не завершується. Свої ідеї приніс у проєкт «Театр ветеранів». Кажу, у мене вже є ідея, як я все одно напишу цю п'єсу. Де вона буде ставитись, я ще не знаю. А потім я думаю, хто ж буде грати дівчину, якщо вона без ноги. Я був трошечки підглянув на репетиції, вони дійсно зробили дівчину з ампутацією. Вау! На фестивалі 3 його п'єси, їх ставлять режисери рекордно швидко. Мені було дуже цікаво як режисеру дослідити психологію людини, яка існує без кінцівки. Що до цього привело, як вона бачить по-іншому світ, які цінності. Ідея театру ветеранів належить силам територіальної оборони. До неї долучився театр драматургів. Люди, які повертаються з війни, потребують особливого підходу, і вони не люблять, коли їх жаліють. Слухайте, це кардинальні зміни і в психіці, і в розумінні того, що вони роблять дуже важливо. Ми бачимо і чуємо історії не фантастів, ми бачимо історії людей, які це пережили. Травмується ця здатність мріяти, бути дитиною в хорошому сенсі, уявляти майбутнє, а нам потрібно, щоб ми жили в тому майбутньому, яке придумують нам ветерани. Щоб вони записали те, що з ними сталося, і почали мріяти, і почали придумувати нову прекрасну Україну. У червні почалась робота зі сценаристами, режисерами і навіть психологами. У мене було відчуття, чесно кажучи, що я такий комплекс меншовартості. Ці люди набагато більше знають про життя, ніж я. В них незрівнянний досвід, саме драматичний. Наша задача була просто десь якісь підштовхнути їх, надихнути і якісь такі мінімальні поради дати. Психолог за освітою у мирному житті Олександр Жуган працював із дітьми як режисер. Нині він мінометник на Донеччині. Постріл! Тому фактам дає інтерв'ю. Звідти читання своєї вистави побачить лише онлайн або у записі. Хвилюється. Чесно, я соромлюсь своїх текстів і
Можливо, це і на краще, що мене не буде в Києві, коли буду читати мій текст. Писати про будь-яку складну тему, там війну, насильство, ну, будь-яку складну тему, це треба трошки вміти, трошки, ну, мати певний об'єм особистості. Якщо текст поганий, то він буде поганий. Є там військові, нема там теми воєнної. Те, що писав і ставив до 22-го року, часто здається йому неактуальним і позбавленим сенсу. У перервах між бойовими завданнями написав кілька сторінок тексту про себе самого, військового із позивним «Єнот», який пішов на фронт зі своїм хлопцем. Якщо я скажу, що ми з моїм хлопцем пішли захищати країну, це я б пропагую чи ще ні? Ми не можемо зробити п'єсу про геїв у війську. Тому що це буде власна історія про геїв у війську. Усе відбувається у селищі Нью-Йорк на Донеччині у 38-градусну спеку. Режисерка каже, ця п'єса ніби спеціально для неї важка, від того й цікава. Обговорювала постановку з автором онлайн, коли Олександр був на зв'язку. Коли читала цю п'єсу, я зрозуміла, що це складний матеріал, і значить він мій, по-перше. Для мене це дуже сміливий драматург. І, по-друге, ми всі маємо що сказати своє слово на цій війні, особливо ветерани. Їх мають почути. Хоча тексту тут небагато, він виражає у саме серце. Будинки. Режисери вірять, що настане день і доопрацьовані вистави покажуть на великій сцені. Учасники проєкту хочуть його продовження. Ольга Чайко, Володимир Коваленко та Роман Щербаков. Факти. ICTV. Єдині новини. Настане день і нашої перемоги, але для цього нам треба всім ще попрацювати. Донатьте, не забувайте, це дуже важливо. Війна триває, нашим захисникам необхідна допомога. Я дякую, що цей вечір ви проводите з нами. Тихої вам ночі і слава Україні!